На цих кадрах ви бачите Запорізький національний університет. Обмежений доступ до університету, порожні коридори та відсутність занять в аудиторіях. Та попри це, навчальний процес в університеті триває. Студентка першого курсу факультету журналістики Запорізького національного університету Алла Стрілець розповіла кореспондентам Суспільного, як відбувається дистанційне навчання. Дистанційне навчання зараз у нас проходить за допомогою платформи Moodle. Для того, щоб сюди ввійти, нам потрібно ввести наше ім'я входу та пароль, що видається для кожного студента в ЗНУ окремо. В Moodle є курси до всіх предметів. Ось ми це можемо побачити, де кожен викладач дає нам свої завдання саме тут. Ось, наприклад, тести, лекції, якісь цікаві матеріали, завдання, власне. Звичайно, до кожного завдання ми маємо свої дедлайни, тож у нас є такий календар, де ми можемо відслідковувати, що ми здали вже, що ще ні. Мене звати Таранченко Євгенія, я студентка другого курсу факультету журналістики Запорізького національного університету. Можемо для прикладу взяти ось теорії методика журналістської творчості, особистий сайт викладача, і бачимо завдання на період карантину. Тобто це окремий вордівський файл, ми на нього заходимо, і воно відкривається. Бачите, на кожну тему є завдання і дедлайни, до якого ми маємо надіслати його викладачеві. За словами декана факультету журналістики Запорізького національного університету Віктора Костюка, електронна система, якою користуються викладачі та студенти, зручна. Адже виконані завдання можна прикріплювати у будь-якому форматі, наприклад, аудіо та відеофайли. Я вхожу в цю систему Moodle через пароль. От це моя сторінка викладача. Ті дисципліни, які я викладаю, але оскільки я викладаю першому, другому, то тут мається на увазі семестрі, то тут дисципліни зібрані всі на моїй сторінці. Так, я в цьому семестрі викладаю три дисципліни: теорія і методика журналістської творчості, педагогічна майстерність і чорнобильська журналістика. От на кожному, в кожній дисципліні. Ось тут є тут література, робоча програма, ну і тут ми от розписували там семінарські заняття, плани. І ось є завдання на період карантину. Кожного тижня ми проводимо кожний деканат, кожні декани, а вони відповідно проводять моніторинг у себе на факультетам, відповідно до спеціальності, до кафедр, моніторять результати роботи, зробленої за тиждень. Потім на кожну п'ятницю ця інформація стикається безпосередньо до мене, де ми вже на рівні ректорату, ректора аналізуємо, що у нас відбулося за тиждень, які процеси відбулись. І окремо ми аналізуємо зворотній зв'язок, результати зворотній зв'язку, а саме результати опитування студентів, як вони зі свого боку бачать, які недоліки в організації освітнього процесу, які пропозиції. На карантині електронну систему використовує і Національний університет Запорізька політехніка. Безпосередньо і в університеті функціонує Moodle-платформа, на якій розміщені навчальні курси, де безпосередньо в режимі онлайн можна засвоюватись окремі елементи навчальної дисципліни і зразу проводитись безпосередні контрольні заходи за окремими модулями цієї дисципліни. Ну, а по суті, викладачам і дещо ми не обмежували їхнє бачення щодо використання цих інформаційно-комунікаційних технологій. Багато з них користуються і Google Classroom, і Viber, і Zoom. Онлайн-навчання відбувається і в Запорізькому державному медичному університеті. За допомогою електронних ресурсів тут проводять лекції та практичні заняття. And second one, it is multiple dimension of the mucosal of stomach. Observation and treatment by endocrinological and gynecological specialist. За перший тиждень карантину викладачі вже прочитали 167 лекцій, каже проректорка з науково-педагогічної та навчальної роботи Запорізького державного медичного університету Світлана Моргунцова. Всього у виші затверджено 496 онлайн-курсів. Загалом у навчальному закладі онлайн-навчання впроваджується протягом останніх 5 років.
Для читання лекцій ми використовуємо ресурси Офісу 365, а практичне заняття однозначно уніфіковано. На наших кафедрах використовується платформа Teams. Вона досить зручна у використанні для здобувачів вищої освіти. Вона їм комфортна як для вітчизняних, так і для іноземних студентів. І вона дозволяє ефективно здійснювати навчання. Що саме? Виставляється календар подій. Тобто ми можемо вказати дедлайн виконання того чи іншого завдання. Ми можемо сформувати групи, аналогічні до академічних груп. Ми можемо провести бесіду і консультацію із викладачем. Нагадаємо, карантин для усіх закладів освіти в Україні було запроваджено з 12 березня 2020 року. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.